Другий тур чемпіонату України Суперліги з дистильного тенісу розпочався сьогодні в Сумах. У ньому беруть участь 10 жіночих команд. Серед них одна сумська – Сумдю Грація. Дівчата – чинні володарки золотих нагород Суперліги. Після першого туру, який був у Чернігові, посідають першу сходинку таблиці. Представлені регіонами Західної України – це Львів, Київ, Дніпропетровськ, Херсон, ну і, звичайно, лідери поки що – Грація, Сумду, місто Суми. Рівень завжди росте, тому що, крім тренувального процесу, є змальний. От, хочеться побачити щось нове в Сумах, може, якісь нові зірочки молоді засіяють. Тільки в командному розряді 3 на 3, от, плюс пара, до 4 перемог особистих і пара, тобто тільки командні. Змагання триватимуть 3 дні, фінальні сутички відбудуться у суботу.